Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі вшанувати справжніх героїв України, а саме Небесну Сотню. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша гордість за справжніх героїв. Цей сум – не просто свічка, яку можна поставити десь на згадку. Щемить серце, болить душа, та слава героїв невмируща. Майдан забути неможливо, бо й в нашому серці назавжди. Такими словами у Хусті розпочали вшанування героїв Небесної Сотні. Зібралися, аби у скорботі схилити голови і хвилиною мовчання згадати загиблих активістів. Люди пам'ятають ту люту зиму і згадують тих, хто віддав життя за правду, волю та свободу, за краще майбутнє свого народу та країни, називаючи їх героями. Я на Майдані не була, тяжко було. Страшно було, коли ми чули таке по телебаченню, бачили ми, як діти людські вмирали. Страшно згадувати. Так як я сама мати, я схиляюся лише головою низько перед тими матерями, які відправили своїх дітей і в яких вони виховали тих таких дітей, що самі пішли, вони їх підтримують. Вихованці Драгівської школи мистецтв зуміли відтворити перед присутніми той непростий час трьохрічної давнини. Ти так хотів добра й свободи. За це поклав своє життя. За всі роки незалежності події на Майдані були найважчими та найстрашнішими, а велика втрата України і досі болить. Війна на Сході цьому доказ. Рівно 3 роки тому, з 18 по 20 лютого, мали місце страшні події безпосередньо на Майдані. Були розстріляні сотні українців, патріотів України, які десь боролися за краще майбутнє своєї країни, за свободу поглядів, за свободу думки, за свободу і вільний вибір. Я був також учасником Майдану. Нам обов'язково це треба пам'ятати, адже за нас загинули молоді хлопці, які зараз на Сході воюють за нас і відстоюють нашу соборну Україну. Герої не вмирають. Такими словами і завершились заходи із вшанування Небесної Сотні.